особисто я обіцяю робити все для того, щоб кожен народний депутат голосував своєю карткою. Про себе я кажу, я голосую особисто. Це парламент, який повинен мати дуже чіткі юридичні процедури і нести кримінальну відповідальність, якщо ти не голосуєш за себе. А от ви щойно сказали журналістам на камери, що ви що було таке, що ви голосували не свою карткою і віддавали свою картку. А чи ви самі готові понести кримінальну відповідальність за це? Знаєте, чому я сказав журналістам на камеру? Про те, що було випадки, коли не я голосував своєю карткою. Чому? Тому що я не брешу.